Луцького терориста посадили на 60 діб під варту без права внесення застави. Чи буде чоловік, котрий понад 12 годин протримав людей у заручниках, відстоювати свою позицію у суді? Його адвокат натякнув на обставини, які дозволяють Максиму Кривошу уникнути максимального покарання. І хоча після судового засідання підозрюваний із захисником заявили, що не подаватимуть апеляцію, план захисту уже мають. Що ж це за обставини, які можуть дозволити Максиму Кривошу вийти сухим із води, його захисник не розголошує. Каже, якщо перечасно розповість, захищати підозрюваного буде важче. Інкримінують Кривошу 4 статті. Захоплення заручників, терористичний акт, посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне поводження зі зброєю. Адвокат Сергій Тиможинський каже, усі ці підозри слідство ще мусить довести. І одну із цих статей він зі своїм підзахисним уже готові повністю спростувати. А саме замах на правоохоронця. Те, що стосується працівників правоохоронних органів, я думаю, ми її будемо нищити повністю. Це все суб'єктивна думка слідства, їм треба було нагнати статтю, оскільки там передбачено до 15 років позбавлення волі. Навіть терористичний акт не має такої санкції. Адвокат заявляє, можливостей поранити полісменів у Максима Кривоша було багато, але ж, мовляв, він цього не зробив. Якби він хотів це зробити, в нього було маса можливостей знищити ряд правоохоронців, які були без захисних жилетів і були поряд. Однак такої мети в нього не було і він таку ціль не переслідував. Він практично всі його дії були попереджувальні. Те ж саме стверджує і підозрюваний, запевняє, що про кожен його крок поліції було відомо. Поки ж триватиме слідство, Максим Кривош 60 діб проведе за ґратами. Із таким рішенням суду він погодився і запевнив, що апеляцію подавати не буде. Але це не означає, що апеляції не буде, тому що думки можуть змінитися. А щодо оскарження, то підозрюваний має 5 днів з моменту вручення йому ухвали про обрання міри запобіжного заходу, 5 днів на подання апеляції. Ну, тобто він сьогодні може сказати, що він не має наміру, але час може змінити думку, тому можливо бути таке, що і може бути апеляція. Тим часом Максим Кривош перебуватиме у Луцькому СІЗО. Після завершення слідства справу по суті розглядатиме теж місцева Феміда. Втім, коли винесуть вирок підозрюваному, невідомо. Адже досудове розслідування може тривати від 2 до 6 місяців. А можливо, навіть і довше. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.